Привіт усім! Давайте сьогодні подивимось ось такий стильний піджачок для хлопчиків від бренду Zara. Він іде з такої м'якої тканини і має ось такий от рельєфний візерунок. У нас, значить, на довгий рукавчик і маємо такий V-подібний виріз. Маємо ось таку імітацію кишеньок і розчіпається він на два гудзики. Всередині не містить ніякої підкладки, дуже приємний на дотик. Щоб вдало обирати розмір, дивіться нашу розмірну сітку на сайті ilovemami.com.ua. Ну, і бажаємо вам вдалої покупки!